наш дракончик. Ця машина була брошена на Херсонському напрямі. З мангалом була, ну як люблять кацапи, щоб у них мангал зверху був. Вони її привезли і кинули, тому що вона не робоча машина. Вони в мотлах привезли. Ми її трішки підремонтували, перекрасили, ну, підробили, борта були оборвані, ну таке. Откатники були пусті, пушка не працювала. Тобто, ну, багато чого не працювало, що ми доробляли самі своїми силами, тобто, для того, щоб поставити її на бойовий порядок. Манючка. Хорошо працює. Поїхали. Отлично. Так як це Т-62, в цій машині екіпаж з 4 чоловіків. Всі гарні, командири, ну це і є сім'я, екіпаж, це ми тут сім'я, ну, рідна. Там наші рідні, а тут ось рідні. За всіх і дірок, і жінців, і дітей. Діло було там вверх, як прийняв прийом. Далекий постріл осколочно-фугасним снарядом він кидає на 12-300. 12-300 кілометрів, ну, то есть це нормально. Давай, Манюня, не побіди. Пізда домой після хорошої роботи! У мене срочка була в 96-му році. Я ніколи не думав, що я знову попаду в армію. І знову на танк. Я казав, що я більше ніколи не сяду в танк. Ну, але я розумію, що в мене там хлопці, і хоч якось я можу їх прикрити. Це треба психологічно себе якби налаштувати, перебороти, не боятись, саме головне. У мужика має бути отут от сталь. Ми ж вдома, на своїй землі. Тому все буде добре, все буде в Україні. Хочеться вже ж в Бердянськ перейти на пляжі, полежати, позагорати.